Генеральне консульство Польщі у Луцьку зачиняє перед українцями двері до ЄС. Волиняни і мешканці сусідніх областей, які звертаються сюди за візами, нарікають, що їм масово і без пояснень замість віз у паспорти штампують відмови. Про причини сусідського демаршу проти українців – Сніжана Шевчук. Інформація, яка надавалася для підтвердження мети та умов запланованої поїздки, недостовірна. Такі лаконічні листівки замість віз упродовж останнього місяця отримують більшість тих, хто звертається до польського консульства в Луцьку. Волиняни стверджують, в амбасаді з однаковим формулюванням відмовляють і у шенгенській, і у шопінг-візі. Причини не об'яснили. Я сьогодні ще раз зібрав всі документи, ще раз. Іду ще, буду платити 35 євро, 325 гривень. Іду зараз ще подавати раз на документ. Не знаю, що буде. І що конкретно не так з документами, не пояснюють, і коштів, відмовляючи у візі, не повертають, скаржаться люди. Крім вартості візи і послуг з її оформлення, це ще й страховий поліс та плата за бронювання готелю у країні призначення. Загалом понад 2000 гривень. Ви скажіть, добре чи не добре? Якщо добре, ми платимо гроші. Не добре, значить, віддайте і не беріть грошей. А виходить так, ну якось не гарно. Гроші взяли, а візи не дали. У консульстві пояснюють, нічого особистого, лише неухильне дотримання європейського законодавства. Відтепер, аби отримати візу, потрібно попередньо забронювати за кордоном готель. Замість робити це через турагенції або інтернет-сайти готелів, українці звертаються до посередників, які навколо консульства роблять свій бізнес. І це найчастіша причина відмови у візах. Бронювання готелів, які куплені у посередників, або неправдиве, або неоплачене, або готель має 10 місць, а бронь видав на 100. Прошу, панове, не купуйте бронь у аферистів. Кошти за оплачені неотримані візи амбасада не повертатиме, але радить, куди за ними звертатися. Радимо таким особам йти до міліції або до тих посередників, щоб повернули кошти, а краще йти і інше, бо вони ошукують людей. Однак таким поясненням претенденти на візи віри не ймуть. Ще раз заплатили від себе 35 євро за ту готель, яку їм потрібно. Дали нам чека, вислали нам чека, переслали підтвердження з броню готеля. Вони сказали, недостовірність готеля. В мене економічна віза, в якій підписаний контракт з фірмою Гоя в Лодзі. Мені винаймає фірма житло, мені не потрібно винаймати готель, бронювати. Але мені відмовили в візі. Насправді, підозрюють волиняни, луцьке консульство вичерпало річну квоту віз. А зізнатися у тому, що в'їзд до ЄС українцям таки лімітований, поза правилами дипломатії. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, спецкор.